Мої вітання в ефірі новини Дніпра та області на Суспільному. З вами Анатолій Івченко. Сурдопереклад, Надія Юнгіна. І далі про головне. За сьогодні в області підтвердили 9 нових випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. Про це розповів голова облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Загалом в області зафіксували 131 випадок захворювання. І до інших новин. Генеральна директорка обласної реабілітаційної лікарні Інеса Шевченко відсьогодні оголосила безстрокове голодування. Таким чином вирішила підтримати лікарів, яким не доплачують зарплатню. Інеса Шевченко говорить, що 160 працівникам обласної лікарні у квітні сплатили 148 тисяч авансу із 450 тисяч. А з фінансування усіх лікарень області до кінця року, яке мало становити 1 мільярд 300 мільйонів, отримали лише 300 мільйонів. Головні умови директорки до уряду – відтермінувати медичну реформу та виплатити зарплатню усім лікарям країни. Ми отримуємо, ну, в деяких випадках навіть не 1/5, а 1/10 від тієї мінімальної субвенції, яку надавала держава, щоб лікарні, як я кажу, не померли. Дві вимоги, щоб центральна влада забезпечила безперебойну заробітну платню в повному обсязі медичним працівникам всієї країни. І друге, щоб була відтермінована, хоч би відтермінована реформа, другий етап реформи медичної, бо він зараз вбивчий. Сьогодні відновила свою роботу Криворізька міська лікарня номер 3. Про це розповів Андрій Маков, виконуючий обов'язки головного лікаря цього медзакладу. З 10 квітня 2020 року наша лікарня була закрита на карантин. Повідомляю, що з 8 ранку 21.04.2020 року карантин знятий з приводу того, що всі пацієнти та присутні співробітники були обстежені. Даних за COVID-19 не виявлено нових. З 8 ранку сьогоднішнього дня починаємо роботу в штатному режимі. Прийом хворих ургентних, планова госпіталізація згідно загальнодержавного карантину поки не відбувається. Лікарні було проведено дезінфекцію двократно. Було проведено вимірювання температури у хворих, ніяких нових підтверджень та випадків захворювання на COVID-19 не виявлено. Нагадаю, 10 квітня у Кривому Розі закрили 2 медичні заклади через перебування там жінки, в якої виявили коронавірус. У 3-й міській лікарні були ізольовані медики та пацієнти. Усього 66 людей. Обстеження ПЛР-тестами дали негативний результат. Лікарня відновила свою роботу. Діагностичний центр, де також була інфікована, зараз закритий до особливого розпорядження. З 14 квітня усім жителям області з підозрою на пневмонію роблять ПЛР-тести в клінічній лабораторії на базі лікарні Мечникова. За словами завідувачки лабораторії, усі випадки з підозрою на пневмонію направляють на дослідження саме до них. Кожного дня лаборанти проводять від 40 до 100 досліджень. З 14 числа ми почали масове тестування пацієнтів на ковід методом ПЦР. На сьогоднішній день до 100 проб, іноді і більше, ми обрабатуємо за день. По всій області все, що везуть мобільні бригади по місту, збирають. Тобто всі проби, які є з підозрюванням на пневмонію, вони всі везуться на сьогоднішній день в лікарню Мечникова. У Дніпрі на набережні біля недобудованого готелю «Парус» містяни облаштовують зону відпочинку. Тут буде спортивний майданчик, локації для інтелектуальних ігор. Роботи з очищення території та її облаштування тривають 4 місяці. Гроші на роботу виділив один із місцевих. Спортивний майданчик, гральна зона, місце для читання книжок. Такою планують зробити набережну. Роботи з облаштування території тут розпочали в січні. Багато веток, зарослей.
Тут було дуже багато гілок, зарості. Два місяці я все це вичищав. Потім я запропонував попрацювати тут двом безхатькам за певну оплату. Вони прибирають сміття. Ми зібрали вже близько 80 мішків великих. Весь берег був у смітті. У гілках, у листі було теж багато всього. Берег був весь в мусорі і в ветках, в лісях. Тоже дуже багато всього. Навесні почали облаштовувати територію. До робот долучилося близько 20 містян, розповідає Сергій Мироненко. Така ідея, щоб привлечь різних людей. Ідея залучити різних людей. Кожен бачить, що він може зробити, чим допомогти. Хтось ділиться ідеями, хтось купує фарби і втілює ці ідеї в життя. Хтось привіз бочки для сміття, хтось фарби. Ребята привезли бочки для мусора, хтось привез краски. Облаштуванням цієї частини набережної займається і Сергій Живков. Чоловік разом зі своїми родичами та друзями наносить малюнки на плити та планує створити декілька локацій – спортивний майданчик та арт-зону. Я придивився до Сергія, дізнався про деякі речі і зрозумів, що я не хочу робити разом із ним. Я стикнувся з перешкодами, він проти всіх ініціатив. Я сказав, що я буду робити те, що вважаю за потрібне. Я тут живу, це моє місто. Ми виходимо, робимо все самі. У нас є розбіжності по проєкту, все, що ми робимо, не сприймається. Тому ми вирішили нікого не слухати, беремо і робимо. Як говорить Сергій Мироненко, на реалізацію проєкту він витратив близько 50 тисяч гривень. Сергій Живков розповідає, він займається облаштуванням території також за свої гроші. Наразі облаштували частину набережної. Тут містяни займаються слеклайном, ходінням по канату. На мою думку, це місце має великий потенціал посеред молодих людей, які шукають для себе місце, де їм можна проводити гарно свій час. Тобто зараз немає досить обладнаного місця, де могли б знаходитись групи людей та розважатися. Наразі роботи тривають. Організатори запрошують містян долучатися. Потрібна допомога у нанесенні малюнків на плити та облаштуванні нових локацій. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро. Через карантин відвідування кладовищ у Дніпрі у поминальні дні після Великодня перенесли на Троїцьку батьківську суботу 6 червня. Таким чином, додаткових маршрутів до кладовищ у поминальні дні не буде. Про це розповів директор транспортного департаменту Дніпровської міськради Ігор Маковцев. У цю суботу та неділю додаткових маршрутів на кладовище у зв'язку з карантином і переносом цих поминальних днів на пізніший час організовано не буде. Не чекайте, їх просто не буде. Організовано не буде, не ждіть їх, їх просто не буде. У парку Дніпровського університету залізничного транспорту розквітла алея сакур. Попри карантин, алею не загородили, тому кожен може подивитися та пофотографуватися біля весняних дерев. Анастасія – школярка. В парку катається на роликах з мамою. Говорить, що сакура – її улюблене дерево. Це мої улюблені дерева. Ми робили з деревом фотографії. Ці дерева дуже красиві. Мені настрій підіймають дерева. Подивитися на дерева прийшов і Владислав. Прогулювався алеєю разом з другом. Це, говорить, відволікає від карантинної буденності. А буйний цвіт нагадує про прихід весни. Ну, ви знаєте, дуже чудово, тому що, по-перше, знаєте, як кажуть, життя продовжується. Всі ці негаразди, які є, коли дивишся на такі дерева, на такий цвіт, взагалі з'являється краса життя. І це головне. І життя продовжується, і весна йде. Дехто з людей витоптує квіти та ламає гілки, розповідає Алла Миколаївна. Жінка працює у Дніпровському національному університеті залізничного транспорту. Доглядає за алеєю сакур. Навесні обрізка сухих та пошкоджених гілок, очищуємо штампи. Якщо йде тріщини, замазуємо їх. Нам з однієї сторони приємно, що люди приходять сюди, відпочивають, нас знають і насолоджуються цією красою. Але з іншого боку, багато хто приходить сюди ніби останній раз, витоптують, ламають. Витаптують, ламають. Жінка розповідає, алею сакур планують збільшити. Незабаром висаджуватимуть молоді деревця. Юлія Безбородько, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.
Вчора о 7 вечора дніпряни організували онлайн-дискотеку з танцювальними конкурсами, яку назвали антикоронавірусною. Організували її жителі проспекту Петра Кавнишевського. Пряму аудіотрансляцію у Фейсбуці запустив місцевий діджей Сергій Перепьовкін. До інтерактивної дискотеки, яка тривала протягом 2 годин, долучилося понад 1000 людей з різних куточків міста. В коментарях під трансляцією учасники онлайн-дискотеки розміщують свої танцювальні відео. Автори найкращих отримують подарунки. Містяни в мережі дякують за віртуальну вечірку, бо пишуть, це підняло настрій та відволікло від карантину. Ну а наразі це всі новини. Залишайтеся з нами та дізнавайтеся більше інформації. Також заходьте на наш сайт і підписуйтесь на сторінку у Телеграмі та Фейсбук. На все добре та бережіть себе!